Христос воскрес. І що далі? І що далі, я вас питаю? Власне, оце дуже важливо. Наприклад, у нас традиція закарпатська. Приходять чоловіки до жінок з поливанками. О, видиш, Глагола все знає. Няню навчив його. І що пак треба робити? Поливати. А що далі? Тобі яєчко, а нянюві 50 грам. Що в дальшомку і так далі. Ні? Щось я в Євангелії таке не бачу, слухайте. В Євангелії немає такого, що треба піти, наїстися, напитися, а пак мати відходняк, бо Христос воскрес. Про яйця ніч не є, про нюсіко ніч не є в Євангелії. Ми так, знаєте, не про кошики, не про пікницю, ніч. Ну, ні, ну, щось є, правда, пасхальна вечеря, пасхальний сніданок, все-таки щось є. Але дуже важливо помічати різні дрібниці, які ми чуємо, що відбувається після того, коли Христос воскрес. Христос воскрес, Він зустрічається з поодинокими особами, кожного євангеліста це описано, кожне слово, воно має величезне значення. І наше з вами завдання – проникнутися і досліджувати це. Христос воскрес, і що далі? Христос воскрес, і що далі? Перше, що Ісус говорить – радійте. Радійте. Перші слова, які Ісус говорить сьогодні жінкам Євангелії – радійте, а не бійтеся. Радійте, тому що… Якщо ви приймете мою перемогу, то тоді будете носити в собі радість. Радість неминучу. Потім Ісус говорить до цих жінок, властиво, не бійтеся, радійте, не бійтеся. А далі дає послання. Ідіть, скажіть моїм братам, щоб ішли до Галілеї, там мене побачать. Ідіть, скажіть моїм братам, щоб ішли до Галілеї, там мене побачать. Дуже важливо помітити, що Ісус перший раз називає своїх учнів братами після Воскресіння. Перший раз називає їх братами. Що це значить, що Ісус називає учнів своїх братами? Спочатку їх називав учнями, слугами, на Останній вечері назвав їх друзями, а тепер після Воскресіння називає їх братами. От це один з наслідків Воскресіння Ісуса Христа. Коли ми хрестимось, коли дітей хрестять, вони стають дітьми Божими. Це Ісус каже, тепер після Воскресіння ви стали братами. Всі, хто хрестився в мою смерть і воскресіння, отримали усиновлення в мені. Ну, слухайте, це єдина ця фраза, якщо ми будемо її зглибляти. Що значить, що Ісус мій брат? Що значить, що я син Божий? Якщо Ісус мій брат, ну то в нас один батько. Ну, це значить, що я син Божий. А ви, доньки і сини Божі, теж, якщо ми хрестилися в Ісуса, в Його смерті і воскресіння, ми є синами і доньками Отця Небесного. Тобто це добра новина, якою Ісус говорить до своїх учнів. «Ідіть, скажіть моїм братам, щоби вони йшли до Галілеї, там мене побачать». І вони приходять у Галілею,
Тобто, якщо ми трохи продовжимо це Євангеліє читати, вони приходять у Галілею, і Ісус приступив до них і мовив: «Дана мені всяка влада на небі і на землі, ідіть, отже, і зробіть учнями всі народи». От що далі після Воскресіння. «Ідіть, зробіть учнями всі народи». Ну, добре, там маленько посвяткували, шонку попили, паленьку запили, а потім «ідіть», говорить до своїх учнів, і «зробіть учнями всі народи». Хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І тут дуже важливо, що спочатку Ісус говорить: «Зробіть учнями всі народи, а ті, які стануть на дорогу учнівства, хрестіть їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав». Тобто, що після Воскресіння? Продовжуйте робити те, що я вчинив. Що було в Галілеї? В Галілеї Ісус почав навчати і говорив: «Іди за мною, і я вчиню вас рибаками людей. Станьте учнями». Тобто, Ісус воскрес? Окей, воскрес. Але ми тут, на землі, далі продовжуємо йти дорогою учнівства. Ми є далі учнями. Тобто, не лише тішимося, що Христос воскрес, але далі продовжуємо вчити. Ті, які навчені і вже зберігають навчання Ісуса, навчають тих, які ще не чули про це і не вміють зберігати навчання Ісуса. Ідіть і зробіть учнями всі народи. Властиво тому ми називаємось католицькою церквою, це грецьке слово «вселенська церква», тому що Ісус послав своїх учнів до всіх народів. Тобто, відкрив двері для всіх. Для нас це тепер зрозуміло. Але раніше було так, що тільки єврейський народ мав право бути вибраним народом. Всі інші – це погане. Ісус говорить: «Ні, всіх запросіть». Всіх навчіть, всіх зробіть моїми учнями, до всіх ідіть і звістіть їм добру новину. Ідіть з доброю новиною до всіх, зробіть учнями всі народи. Як ми робимо учнями? Раніше як робили? Якийсь цар зігнав народ у воду, у Дніпро чи в іншу воду, і сказав: «Тепер всі будете християнами. Хто не буде християнами?» Ну, так було. Може, я помиляюся, історію погано знаю. В школі не вчився, потім вчив, бо там нас в школі вчили, що Ленін, дорогой, і так далі. Пам'ятаєте, хто з радянських часів? Але Ісус так не говорив: «Зганяйте товпами, змушуйте їх стати християнами». Тому, властиво, наше християнство дотепер, знаєте, отак з цими наслідками воно шкандибає. Отак і тепер діточок приносять, невіруючі охрещені батьки, не знаю, чи ви помітили, що я сказав, приносять діточок, невіруючі охрещені батьки, часто так є. Або бабці, що приносять дитину, ті, які не практикують християнство. Прийдять, посвятять Пасхи і так далі, знають якісь традиції, але не є учнями Ісуса Христа. Не є учнями Ісуса Христа. Це теж таке трохи, знаєте, бо так треба, бо не плакала. Я навіть чув, що декотрі ведуть дітей до 2-3 священників, щоб точно не плакала. А не признаються, що там уже хрестили дитину. Ну, але це не християнство.
Ісус цього не сказав після Воскресіння. Сказав, ідіть, зробіть всіх моїми учнями. І навчіть їх берегти все те, що я вам заповідав, навчіть їх берегти все те, що я сам вас навчив. І це є те, в чому ми після святкування Воскресіння Ісуса Христа далі переживаємо. Раненько встаємо, читаємо Євангеліє, слухаємо, що Ісус до нас говорить, проникаємось Його навчанням, свідчимо один одному, допомагаємо тим, хто ще Ісуса не пізнав. Далі продовжуємо цей процес зростати, як учні Ісуса Христа. Навчаємось і навчаємо інших. В першу чергу навчаємо, коли свідчимо про те, як навчання Ісуса, як сам Ісус Воскреслий змінив наше життя. А друге, ми говоримо, якщо хочеш мати цей мир, цю радість, прийди до Ісуса. Прийди до Ісуса. Ми вчимо людей, як прийти до Ісуса. Ми вчимо. Якщо ми є тими учнями і братами, які зустріли Воскреслого, тоді ми продовжуємо вчитися і продовжуємо інших навчати про Ісуса, про Його дорогу. Христос воскрес. І тепер ви, надіюсь, знаєте ще краще, а що далі?